Інформацію озвучено, попрошу прокоментувати про те, що Сполучені Штати поки не надають українцям винищувачі четвертого покоління, але перемовини ведуться і вирішуються на переговорах. Ймовірність передачі таких літальних апаратів, яка вона на даний час? На даний час вона не нульова, і це найголовніше. От, і головними маркерами в цьому плані є те, що вже публічно проходила інформація, що українські пілоти готуються. Вивчають машини, от сімейства F-16, наприклад, це перший такий маркер, просто так це б не робилося. Інший маркер, наприклад, це вже говорячи про географію постачальників, якщо хочете гібридну і будь-яку іншу, це те, що вже зараз активізувалося питання постачань до Польщі, наприклад, винищувачів вже п'ятого покоління F-35. Це, на мій погляд, такі ключові маркери. А стосовно, коли це відбудеться, ну, зараз ми спостерігаємо розвиток війни, тому що це, на мій погляд, якщо буде потреба, воно відбудеться значно раніше, ніж у вашому виступі пролунали терміни там 3-4 роки. От, українські військові вже довели неодноразово, що вони досить швидко вміють адаптовувати і імплементувати на полі бою різні високотехнологічні системи озброєння. От стосовно динаміки, я скажу, ну, ще півроку назад там від десятку джавелінів, наприклад, або стінгерів хтось втрачав свідомість. Зараз ми вже ведемо мову, що 25 хаймарсів – це недостатньо. Тому в динаміці я вважаю, що за певного сценарію розвитку війни ці, скажімо так, постачання, вони матимуть місце. Там, окрім вказаних у вас в програмі певних моментів важливих, тут ще ж треба вирішити питання аеродромної мережі, застосування таких винищувачів, нехай з українськими пілотами, воно, на мій погляд, потребувати би їх старт, наприклад, з аеродромів країн НАТО, тієї ж Польщі, наприклад. От, і це вже, скажімо так, ми вже говоримо про вимір, про сценарій війни іншого порядку, скажімо так. Ще щодо озброєння, якщо запитати, радник Офісу Президента Олексій Арестович говорив в ефірі із Марком Фейгіним про те, що Україні цього тижня не дали, днями говорив, не дали нових якраз хаймерсів, які ви згадали, і що це результат внутрішньої боротьби у Сполучених Штатах Америки. Чи з такою думкою ви погоджуєтесь? Я думаю, що цей момент присутній. Внутрішньополітична складова, вона достатньо відчутна із наближенням виборів в Конгрес, якщо не помиляюсь, в листопаді цього року. Але, на мій погляд, все ж таки, я знову скажу про динаміку. От я, наприклад, не певен, що номенклатура озброєнь, які нам постачатимуться, відповідає тій номенклатурі, яка офіційно оголошена. Можливі різні варіанти, ну, я скажу, найбільш оптимістичні, що там, де 25, там можуть бути стати неочікувано 30, наприклад. Головне, що всі, скажімо так, номенклатурі присутні ракетні пакети для даних комплексів. І також ведеться жвава дискусія стосовно спеціалізованого пакету для системи МЛРС або HIMARS, так званий ATACMS, з дальністю ураження різноманітних об'єктів високоточної до 300 км. Я б в цьому плані це відзначив. Тому я не думаю, що йдеться про якесь припинення. Єдине, я можу підтримати загальновідому думку колег, що від динаміки постачань залежить, скажімо так, результат цієї війни, скоріше, скажімо так, терміни нашої перемоги. Отак я також долучаюся до розлогої думки, що, наприклад, скоріше треба ще декілька десятків систем HIMARS поставити в Україні. І це кардинально змінить ситуацію не лише на полі бою, але стратегічно, наприклад, всередині Російської Федерації. Тому що зараз на тлі того, що є інформація, що Путін оголосив таке собі гібридне збільшення на 137-140 тисяч особового складу Збройних сил Російської Федерації. От це один такий маркер. З іншого боку, ну, я думаю, українська сторона довела всім, що вона, скажімо так, такі системи може
і вміє використовувати за призначенням, тобто не уражуються цивільні об'єкти, не уражується цивільне населення, а виключно працюємо по військових цілях. При тому, скажімо так, номенклатура цих цілей поки що вона обмежена їх пріоритетністю, а також, на мій погляд, поки недостатньою кількістю цих систем озброєнь.